Терористи ІДІЛ цього тижня розповсюдили ролик зі стратою росіянина, як вони заявили, шпигуна. Ось стоп-кадр, цей чоловік, який стоїть на колінах. Він був в лавах терористів з літа минулого року і називався Магомед Хасіїв, але справжнє його ім'я – Євген Юдін. Перед стратою він розповів, що був завербований ФСБ і виконував в халіфаті спеціальну місію. Цікаво, що цей чоловік з ножем у ролику теж говорив російською. Він заявив, що ця страта – відповідь Путіну на бомбардування Сирії. І після цього відтяв голову чоловікові просто в кадрі. Згодом у Катові впізнали мешканці Чечні росіянина за національності. І в цьому зв'язку хочу нагадати слова Ахмета Закаєва, опозиційного чеченського політика, який раніше заявляв, що насправді Кремль має мережу агентів в ІДІЛ і контролює там чимало процесів. Тим часом російським військовослужбовцям, які навіть офіційно знаходяться в Сирії в рамках так званої антитерористичної операції, тепер може бути важко, складно повертатися додому. Їх шлях лежав через Босфор, саме цією протокою, що поєднує Чорне та Середземне море, проходили кораблі російських ВМС, але тепер Туреччина створює перепони. Ось фото російського військового з ПЗРК. На борту російського Цезаря Куннікова наш Максим Крапівний бачив цей десантний корабель, як він проходив через Босфор. Максим щойно повернувся з берегів стратегічної протоки і готовий розказати, що буде, якщо турки її перекриють. Турецький гамбіт для Чорноморського флоту Росії. Або транспортний трилер «Замкнені у Чорному морі». Наскільки реальний сценарій закриття Босфору – єдиного виходу з Чорного моря для російського флоту? Ані секунди без корабля на горизонті. Без Босфору неможливо потрапити з Чорного моря до Атлантичного океану. Це 30-кілометрова стратегічна артерія, що з'єднує акваторії Чорного та Середземного морів. У російсько-турецькому скандалі підвищуються ставки. Після запровадження Росією антитурецьких санкцій та взаємних звинувачень Путіна та Ердогана у торгівлі нафтою з ІДІЛ, багато хто заговорив, що турки можуть перекрити росіянам воду, закрити Босфор. Босфорську протоку для проходження їхніх кораблів. Фактично воно може призвести до зупинки російських портів на Чорному морі. І, звичайно, воно в рази збільшить ціну постачання контингенту Росії в Сирії. Це скріншоти траєкторії російських кораблів на вході до Босфору від 29 листопада. Дані взяті з відкритої онлайн-системи Marine Traffic, яка в реальному часі відстежує переміщення кораблів по всьому світу. Центр транспортних стратегій заявляє, що минулої неділі три російських судна не могли отримати дозволи на проходження протоки, тому так і кружляли. Російське судно «Братськ» чекало дозволу з 10 ранку до 7 вечора. Зигзаги «Волгобата» почались о 3 годині ночі і продовжувались до 5 вечора. У Центрі транспортних стратегій заявляють, що, судячи з лінії проходження кораблів інших країн, ні в кого, окрім Росії, у цей день таких проблем не виникало. Наступного ранку після інциденту місцеві ЗМІ зняли ось ці кадри. На них турецький підводний човен зустрічає російський суховантаж «Яуза» під час проходження протоки Дарданели у напрямку Мармурового моря, що перед Босфором. Місцеві журналісти припускають, російський корабель повертався із Сирії. Вийшовши з Босфору, російські військові кораблі пересікають Мармурове море. Воно за моєю спиною. Тільки через ці води найкоротший шлях до Середземномор'я, а відтак і до Сирії. А це вже наші ексклюзивні зйомки. Через Босфор проходить російський десантний корабель «Цезарь Куніков». Із цим судном пов'язаний скандал. Турецькі блогери оприлюднили фото, де на палубі Кунікова стоїть боєць з переносним ракетним комплексом «Ігла», готовий збивати будь-які повітряні цілі. Щоправда, невідомо, де саме зроблено це фото. Перекривши Босфор, Туреччина вставить палиці в колеса російської військової операції в Сирії. Фактично це означатиме, що росіянам для вирішення будь-якого логістичного питання прийдеться
перетинати все Середземне море і через Атлантику добиратися аж до Петербурга, чи взагалі через півсвіту до Мурманська. Корабель заводять на рейд і не дають йому там 3 дні проходу. Оце може бути технічно, але це відсторонення, це не закриття. Генеральний консул України у Стамбулі Василь Боднар каже, що Туреччина має право реально закрити Босфор для російських кораблів лише у 2 випадках. Відповідно до конвенції Монтрьо, протоки відкриті для проходу цивільних і військових кораблів у невійськовий час. Тобто, допоки, формально, вірніше, допоки Туреччина не є в стані війни, чиї безпеці не загрожує певна зовнішня загроза, протоки відкриті і навряд чи будуть закриватися. І все ж Туреччина вже тричі на власний розсуд змінювала регламент проходження суден через Босфор. Востаннє у 2001 році під виглядом безпеки вирішувала пропускати чи ні військові кораблі і могла затримати їх на кілька діб. Професор політології Стамбульського університету Ківан Чулусой каже, що закриття Босфору призведе до ще більшої ескалації. Туреччина цього не хоче. Натомість ситуацію підігріває Росія. І не лише тим, що продовжує бомбити сирійських туркменів, які воюють з режимом Асада, поряд з турецьким кордоном. Конфлікт у Сирії не дійшов до того рівня, коли треба закривати Босфор. Інше питання, навіщо Росії потрібно більше кораблів у Середземному морі? Ми не проти російських кораблів у Чорному морі, але що стоїть за метою мати усе більше і більше кораблів у Східному Середземномор'ї? Це створює дуже небезпечну ситуацію і дає підстави думати про реальну загрозу війни. Через посилення російського контингенту в Сирії комплекси С-400, крейсер «Москва» біля Латакії та зростання напруги у російсько-турецьких відносинах, Анкара, за інформацією преси, дала наказ на проведення спеціальних навчань своєму флоту. Деякі ЗМІ повідомляють, що Туреччина проводить антитерористичні навчання у Мармуровому морі. Військово-морські сили начебто відпрацьовують операцію з блокування протоки. Меттью Брайза більше 20 років пропрацював у Держдепі США. Відповідав за координацію політики щодо Туреччини, Греції та Кіпру. Працював у Москві. Тривалий час був помічником заступника Кондолізи Райс. Дипломат каже, що теперішня ситуація – це прямий конфлікт особистостей Путіна та Ердогана. По-моєму, це шоу. Пока. Це політичний шоу, тому що дуже багато є спільних інтересів між ними. Кроме того, президент Путін, президент Ердоган очень хорошо знают друг друга. У них есть уже давно сотрудничество в очень многих, если могу сказать, областях. Усе це свідчить про те, за оцінками дипломата, що лідери не перетнуть критичну для кожного межу. Ердоган не закриє Босфор, а Путін не перекриє газ. Тому що ринок Турції это очень-очень важный рынок для «Газпрома». Это второй рынок в мире после Германии для «Газпрома». И конкуренция на рынок Турции растет. Но кроме того, есть очень интересный проект автономной станции здесь. Это «Разатом» зарабатывает 20 миллиардов долларов из-за этого контракта. Якщо немає контракту, немає 20 мільярдів доларів для «Розатома». Але завжди треба робити поправку на те, що Путін і Ердоган – диктатори. А до того ж, гарячі голови, каже Брайза. Тому взагалі виключати так званий апокаліптичний сценарій з закриттям Босфору та ескалацією конфлікту не варто. Якщо я не прав, і якщо ситуація між странами ухудшиться, теоретически это возможно, но давление против этого было бы огромным на Турцию, я имею в виду, в том числе и стороны НАТО. Есть члены НАТО, которые не очень удовлетворены решением Турции. В том числе, я считаю, Франция. Може, Германія. Щоб уникнути ескалації, лояльні до Росії європейські члени НАТО, Німеччина і Франція стримуватимуть Туреччину стосовно перекриття Босфору до останнього, кажуть аналітики. Натомість США у разі подальшої ескалації з боку Росії навпаки можуть підтримати подібне рішення.
Випробування Босфором – один з останніх аргументів, який може використати Туреччина проти Росії. Але після цього, кажуть експерти, світ сяде на порохову діжку. І подальша ситуація залежатиме від того, хто першим кине сірник. З Туреччини Максим Крапівний, Сергій Семенченко. Факти тижня.